Олег Ляшко. Від імені нашої залізної команди я передаю полум'яний привіт українським металургам в Маріуполі, Запоріжжі, Дніпрі, Кам'янському і всім цим славним героїчним людям. І давайте весь парламент подякуємо нашим металургам за їхню важку, але таку потрібну для нашої країни роботу. Це надзвичайно важлива робота для зміцнення української економіки, для збільшення достатку українських сімей. На превеликий жаль, сьогодні людина праці знецінена. Влада намагається протягнути трудовий кодекс, де обмежуються права робочих людей. Влада намагається торгувати сировиною, замість того, щоб створювати робочі місця всередині країни. Ледь не в кожному райцентрі учаться на економістів і на юристів. Скоро будемо із-за кордонів завозити людей праці. Політика моєї команди інша. Відновлення професійно-технічної освіти, відновлення престижу трудової людини, захист людей праці, щоб людина праці була на почесті і в центрі уваги влади. Якщо влада цього не почує, ми змусимо їх почути вимогу трудового народу. А вимога проста. Кожен український працівник хоче бачити своїх дітей, своїх рідних, своїх близьких, мати достойну роботу в рідній країні і отримувати за неї достойну зарплату. Команда Радикальної партії бореться за те, щоб ми не везли в Україну імпорт, ні імпортного вугілля, ні імпортного металу, ні усякого іншого хламу імпортного. Ми маємо всі можливості виготовляти своє. Наше ключове завдання, моя політика – забезпечення українців роботу, повернення українців із заробітків, підвищення зарплат і, як наслідок, підвищення пенсій. Це мета, до якої ми йдемо нашою залізною командою. Слава Україні! Від опозиційного блоку Гусак Володимир.